І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Моя віна, моя віна, моя віна. Сьогодні за ініціативою Папи Франциска увесь католицький світ відзначає День бідного. День особливої уваги до тих, кого убогими Господь Бог посилає стукати до наших закритих сердець, до наших закритих дверей нашої уваги і нашого сумління. І вони стукають. І блаженний той, хто їм відкриє. На рівні цієї, здавалося б, не такої великої громади, насправді робляться величезні речі. Так, є і служіння для бездомних осіб, так, є харчування для них, є служіння для ув'язнених, це служіння також для дітей, які є з сімей загиблих. Я також Іван. Голос християнського сумління кличе нас сьогодні служити тим, хто є в найбільшій потребі. Не бійтеся пускати чужий біль і чужу потребу у своє серце, бо саме це зробить вас християнами.